от чого я не люблю їздити своїм ходом. Не тротуара, ніхуя. Україна, тупо. Щоб тебе зажало на цьому мосту, придавив. Я пам'ятаю, як в село перший раз мав їхати, мені саме страшно було проїхати цей мост. СССР, продукти. 1 кілометр від міста і вже такі здані. Вкрав. Привет. О! Йоу! Це дядя на. Бачу, як прокачав байк. Дабл оті, короче. Це вообще бармастер просто. Ну, бармастер, Макс бармастер, нове название серії. Короче, ми їдемо в Хотин. Мелик казав, що там є плоский виліт на воду. Але електричку відмінили, як завжди. Ми їдемо своїм ходом. Нам десь годину-півтори їхати. Ми захватили Макса і їдемо. Їдемо вчитися нові трюки на нових спотах. Ферма, прямо. Туди й походу якось можна проїхати, але... Даже на английскую мову перевели. Хотим, туда американцы заезжают, наверное. Шо? Блять, развалили? И это мы ехали сюда 12 км? Просто так? Не, не просто так. Я пойду хоть с гусами тогда это... Придумаем что-то, братан, не ты. А гуси не нападуть? Ну, йдіть сюди. Можна цей, в заробниці десь подивитися, тут все десь може знайти. А вода тут класна, так? Вода класна. Все вже, кончився пірс. Зламали. Я офігею. Електричка не йшла. Цим ходом приїхали, пір зломаний. Все на сьогодні не давало нам сюди їхати. Блін, через жопу сьогодні якісь. Що, зараз знайдемо в інтернеті, може якесь місце краще. Будемо виходити з ситуації. Він настільки надіжний був. Ну, блін, зламали цього дикарі сьогодні. У нас все ламається, треба за день приїжджати, дивитися, наступний день навіть може не бути вже. О, блін, ти тут сюди йде. О, дивись, он це ми, бачиш? Угу. Он це озеро туди йде. Озеро чи що? То ти знайди якийсь пірс дерев'яний, щоб вчитися фронт з дропа. Я не знайду. Ми ж приїхали в фронт. Їхати і дивитися нафіг. Ділати. Зараз будемо он їхати. Ну там вроді прямо, якщо, ну, якщо тут двойки подаваш. Дідмо. То там цей. Хомпать. Тут можна і фантуху поучитися, да? Ну нормально буде. Але бачиш, що пакет. Є! Пірс! Йоу! Нифіга себе, що ми знайшли тут. Бля! Можна розпустити.
Чувак, надо лопата по-любому, він то тяговий. Але типу лопата надо, бо тут горби капец. Кусти, горби, тут надо топор, лопат. Ну похуй, чувак, блядь, по жесті нахуй. Він стой, щас поламаєм гілки і піздеш. Що, Макс, нормально? Оце хардкор буде щас. Самутим. Ну давай, попробуй, зробай. Тут мана вже дропа. Ну, можна пляшку. Макс, може заняй за лопату. Вон горбану. Блядь. Підпалити треба спочатку водою, можна сантиметр розширити. Надо жестко выламывать, блин, топор надо по-любому. Не доску выламывать. Блядь, хуёво, что вообще. Не доску, а покажу, топор надо, чтобы разгон сделать. Блядь. Нет, блядь, черешенька. На фигурку зачем? О, понял, спасли череш. Та ти давай, давай. Тебе є тормоз, давай. Йома, що ж там тут? Нормально. Нормально. Я думав, хуже буде. Нормально? Нормально. Але, бля, чхляться. Чхляться. Руками по, блядь, по цій, ну, гілки по руках. Мело їде шукати кращий спот, бо тут жахливий під'їзд, ми пробуємо справити. Як бачите, тут нерівність така, великий горб на цю сторону. Руками будемо закапувати, вирівнювати. Нормально, зараз вирівнюємо. Тут є земля трохи. Кажеться, що ця земля страмбується. Операція по спасенню черв'яка продовжується. Ой, де він там? В інших країнах є Віслер, в них є Вудвард. Дроб воду. Ми хочемо вчити нормально катати. Попри те, що в нас немає можливості. Знайшли ми трамплін, але тут з'їзд такий, що жесть, просто з поворота в останній момент, я боюсь не вписатися, бо в мене немає тормозу. Але будемо пробувати. Пусім професіонально на мені. Візьми крутку, дай, зверху надави. Та тут просто так розкидує. Дай, сель, кажу, цю сальтух. Крутку. Не знаю, чи доживу до виля. Доживеш, крутку тільки дай. Мочи. Мочи, мочи, мочи. Йоу, твою мать, скорості нема, він бек діли, безумець. Скорості вообще нема. Але націлась з байком, контролює. Він трошки вже обіжений. Ти сам не можеш? Та напевно, тут треба одну руку взяти і якось. Все, держи. Тільки не так, як там. Куда як бікбой! Як бікбой, Мело! У мене ж цей, блін, нахуй! Так, зараз гляну. У мене ж костюм! Ну, в тебе костюм! Отак і отак, саме лучше. По-іншому ніяк. Там горби, ти не розчехлись. Крутий! Да! Мело ще здасть фронтуху за всіх. Буду держатися, старатися. Держатися, старатися забутитися. Все, держите кулачки. Блять, що за хуйня? Оце вздрочка чебалська. Даже не дьорну. Що це, фронтліфт через переднє колесо? Це якась качушка була.
Извините, брат. Чё? Мелик подвёл, а Макс сейчас исправит ситуацию. Блядь, это якби Велик мав якийсь розсудок, думку або ще щось, він, наверное, так матюкався б на мене, що капець. Блядь, заебав ти мене нахуй, блядь, покров вже вилазить три рази на... Мочиш кожен раз, рифліть. Все, давай Максу, Максу дорогу розчись. Щас Макс дасть збарчик за тебе. Все, Макс, давай, снімай. О! Ого! Диви, диви. Диви, як застряг. Добре пішов, добре пішов. Добре. Не вчихлився, вообще кажеш? Вообще таке, як... Як молдунка, яка така вообще... За фронтом приїхав, кажеш? Давай. Бабах! Ох, блядь, нихуя себе! Ёпта! Офигеть, чувак! Ах ты гонишь бесу! Ёпта, ты папа! Сделал нормально! Тупо как, блядь, на этих видосах, короче, типа на задний, а потом так... Что легко делать там? А чё ты сделал? З другого разу. Слава Богу, та Ісусу Христу. Офігеть. Пробуй, братан, тупо. Якщо тут розчехлися, типа на виліті, тупо тако, такий, реально легко вроді би. То зараз будемо пробувати. Ну, можна попробуй, да. Не держи за руку, я впаду! Блядь, Макс, ти вже їх поскуярював нормально. Що? Ти вже їх поскуярював нормально. О, блядь, фіпа! О, блін! О, блін!
добре. О! О! Ну добре. Дикий пес. Давай, кажи. Сюда. Скажи. Приїхали ми в Хотинь. Ми приїхали на виліт, на який, з якого мали пригати, але він був зламаний. Там тупо серчали тільки два пенька і все. Ми, коротше, щоб зря не їхати, ми приїхали дивитися точки і знайшли оце. Таке, норм, тема. Научились для фронтфліпа, вроді, саме то. Ми просто від фонаря поїхали шукати що-небудь і знайшли дроб дерев'яний. Воду, да? Просто люди построїли. Ми навіть не очікували побачити це, шукали що-небудь, щоб попригати, просто землі навіть. А знайшли прям дерев'яний дробчик класний. І зараз збираємось, попригали, і тут є рядом кар'єр, так? Да? Так, кар'єр, зараз їздимо глянемо. Зразу там, може, фронти повали. Ну, там підстраювати треба. Чувак, ми зараз по тині, ми ще напригали воду. Та пофіг. Чи вітер. Ох, тут так гарно. СВД, типа, в лапках. Все точно закрутиш. Все вылетело. Начинается фрирайдная жизнь. Шукаем дропы. Шукаем дропы уже для жести. Песку. Лазим, мажемся. А ти поняв, що я фрірайд люблю? Бо природа, типа, я люблю природу, я люблю там, де людей немає, глянь гарно. Чувак, треба їхати в Карпати. Ок на воді стоїть. Степеньок просто. Я думаю, чувак нагнувся в карман. З удочкою. Як пеньок, скажи, як чувак. Ну, так чувак. Це чувак. Як ти на воді? Диви, він там постане. Бля, якщо на воді стоїть. Це дерево. Ну реально, чувак, ну чё? Давай. Да. Блять, как высоко тут. О, ещё раз. Сейчас тут. О, портфель, блядь. О, портфель порываешь у меня. Да. Тут дерьма надо дропать. Я, глянь, по дерьму поехал. Да фу, тут, блядь, коровья чего, дерьма. Тупо глянь, сколько. Два раза ехал. Давай, звідти. Стань так прямо на бровку. Ай, там ти став. Давай ще раз. Бля! Давай тут. Да? Та ні, все, піздец. Бля, рокінга нема. Я купив свій рокінг і не поставив. Угу. Дачки, вони дивляться на нас. Ось, сюди йди. Вони просто лежать, їх несе вода, але не смішно. Гуски! Що вже кричиш там? Кря-кря-кря-кря. Жалується щось. Але класні. Я б свій одну домашню хотів би тусувати. Та, блін, в дірмі. Все по кришку. Бо ти не робив рейл-райд, дерьмо. Дай дерьмо витру трошки тут. Та ну. Ну я й витру по кришку, бо по-іншому. А в трави три. А в трави не треть. Вон три в трави.
що їх. Ладно. Їдемо? Бля, ще їхати, це їдемо. Це ж нормально. Що, мага схватив, так, з їх? Та нема вже тут. Тіпа маліше, бо трохи втомився. Дай витрати його. Зрімо витрати, дай. Дай витру. Эй, подожди, давай протюн включим, нихуя. Да, протюн через передний тормоз. Все, погнали. Вон. Сейчас.